Двоє хлопців з Маріуполя освоюють підприємництво у Дніпрі. Ростислав та Іван продають на вулицях міста домашній лимонад та мохіто. Всі вторговані кошти віддають батькам на речі першої необхідності. Їхні коктейлі – без хімії, барвників та зроблені з любов'ю. А ще в малих навіть уже є постійні клієнти. Про юних бізнесменів та де ж придбати бадьористий напій від маріупольців – далі наші журналісти розкажуть. Знайомтесь, це брати Ростислав та Іван. Їм 11 та 10 років, і вони приїхали до Дніпра з Маріуполя. Одного дня старшому спало на думку продавати домашній лимонад, а виручені кошти віддавати батькам на продукти та одяг. Ростик підложив мені зробити бізнес із лимонаду. Рідні підтримали ініціативу хлопців, особливо бабуся. Бізнес-жилка передалась малим саме від неї. У Маріуполі жінка мала невеличке ательє. Рецепт хлопці знайшли в інтернеті. Потім юні підприємці придбали газовану воду, апельсини, лимони та цукор. І вони посчитали, що при вложених, скільки там повинно було бути, 67, по-моєму, вони заробляють 100. Практично 50%. Всі одобрили, всі ж бізнесмени-предприниматели, тобто всі читати вміють, сказали, да, вполне собі нормально. Перша партія була пілотна. Її продегустували рідні. На смак сказали не гірше магазинного, а ще без хімічних барвників і з натуральними складниками. Спочатку хлопці вичавлюють половинку лимона та апельсина. Потім от то, що там готується, заливається сюди. Потім заливається, перемішується, заливається в бутилку. І туди вже додається мінеральна вода. Ми робимо завжди свіжий лимонад, ніколи він у нас на другий день не залишається. Ми його або самі випиваємо, якщо не все продали, або у нас все покупають. Продавати напій хлопці вирішили в стаканчиках – по 10 гривень за один. На пляшках власноруч вивели слова «лимонад» та «мохіто». Спочатку покупців було небагато, поки на юних підприємців не натрапила Ольга. Вона поверталась додому, побачила хлопців, які торгували лимонадом, і це вразило жінку. Ольга вирішила поділитися історією Ростислава та Івана з Маріуполя в себе в соцмережі. Пішла додому, я плакала, тому що в мене є такий же самий такого віку синочок, і я уявила, якби ми були десь в якомусь іншому місці. І моя дитина отак би стояла. Гордість це таке за дітей, що вони отакі от молодці, не дивлячись на таку важку ситуацію, що в них в сім'ї, вони старались, намагались щось робити для цього. Історія маріупольців, які продають лимонад, розлетілася по Фейсбук. І тепер про хлопчиків знають дніпряни. Так у малих підприємців з'явились постійні клієнти. Настоящий лимончик сладкий. Клас. Молодці, що сказати, молодці, ребята. Дай вам Бог здоров'я. От ви маленькі такі, вже такі взрослі. Просто настоящі герої. Придбати домашній лимонад у Ростислава та Івана можна на перехресті вулиць Калинової та Образцова. Саме там їхня торговельна точка. Виходять на роботу хлопці з 16 до 17. Лада Донець, Максим Іщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».